Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб». Вітаю, це програма «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно говоримо про важливе та актуальне на тему церкви та релігії. А разом зі мною сьогодні релігієзнавець, кандидат філософських наук Ігор Сацик. Вітаю вас, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу Святому. Пане Ігоре, про об'єднання церков в Україні вже мова ведеться давно. І знаємо, що представники Православної церкви України неодноразово закликали до цього. З іншого боку, з Московського патріархату не бачимо якоїсь однозначної відповіді, то от хотіла би запитати у вас, а чи потрібно їм ось це об'єднання, про яке зараз так говорять? Ну, Ісус Христос каже, потім будуть знати, що ви мої учні, якщо будете мати мир між собою. Будь-якому християнину воно, єдність з одними з єдиновірцями, з братами по вірі, є ознакою того, що ти є учень Христовий. Якщо ти маєш перед собою християн і ти їх не визнаєш християнами, ну це вже проблема тоді виникає. І, відповідно, для християнина розділення церкви – це є проблемою. Але воно є проблемою для християнина, а для людини, яка імітує християнство, воно не є проблемою. Часто ті люди, які керують Російською православною церквою на теренах України, вони намагаються зробити все можливе, щоб їхні послідовники взагалі не спілкувалися з тими, хто підтримує Українську православну церкву і підтримує ідею саме України, української незалежності, існування української мови, культури і народу. Вони заявляють, що вони там малороси, там вони якісь там росіяни і православні, що нет нікакого українського язика, нет нікакої України, це все австро-венгерський генштаб видумав. Або Ленін. Ленін создав Україну, да. Відповідно, це от навіть коли в церквах Української православної церкви Московського патріархату в Україні моляться про цю війну, вони не називають її зовнішньою агресією, називають її міжособною бранню. Тобто це громадянська війна з їхньої точки зору. Вони моляться за припинення громадянської війни, але в нас є зовнішня агресія. Просто вони не визнають Україну окремою країною. Для них Україна – це частина Росії. Відповідно, просто в Великій Росії, часть Великої Росії почему-то відпала, і от проістікає міждусобна брань. Коли в Православній Церкві України моляться про визволення від нашестя чужинців, то для Руської Православної Церкви це ніякі не чужинці. Це ж їхні єдиновірці, які ж вони їм чужинці. Для них це єдиний, триєдиний народ, так званий, от вони заявляють, така єресь в них існує, какого-то там триєдиного народу. І, в принципі, вони не хочуть, щоб існувала Україна, щоб існувала українська держава, українська нація, українська культура, і тим більше українська церква, яка, в принципі, не є частиною от цієї маніпуляції, яку здійснює з допомогою церковних структур, ну, фактично, російські ФСБ, спецслужби Росії здійснюють на території України спецоперацію. Ця спецоперація здійснюється з 91-го року, буквально. От, як тільки постала незалежна Україна, так зразу здійснювалася от спецоперація про повернення цих от людей, цих територій, от всіх цих ресурсів у орбіту, контроль, от, власне, Москви. Пане Ігорю, але дивіться, чимало прихожан Московського патріархату і священників неодноразово заявляють, що ми українська церква, саме українська, ми незалежні від Москви. А цю приставку МП придумали для того, щоб дискредитувати нас і не дати нам ходити в свої церкви і вірити в те, що ми віримо. Тобто, чи правильно ось ця приставка МП. Як правильно взагалі називати цю церкву в нас в Україні? От сьогодні буквально щойно от дізнався, що в Києві була експертиза незалежних експертів, які оцінювали якраз, чи є
так звана УПЦ, МП Російської православної церкви. Вони визнали, що вона є Російською православною церквою. Тобто релігієзнавці, там Саган, Филипович, інші спеціалісти з релігієзнавства авторитетні, вони подивились на це все, якщо от істота ходить як качка, літає як качка, плаває як качка, крякає як качка, напевно, це качка. От, відповідно, якщо взяти будь-який служебник, по якому здійснюється літургія, в так званій УПЦ МП, ви відкриваєте його, і там у всіх цих служебниках написаних, виданих чи в Росії, чи в Україні, там скрізь поминається патріарх Кирил. Тобто там скрізь згадується, що, во-первых, по мені Господі, Велика Господина і Отця нашого, патріарха Московського і всієї Русі Кирила. І потім згадуються місцеві правлячі архієреї, там який-небудь митрополит Онуфрій, наприклад. От, відповідно, насправді, вони всі служать по цих служебниках, і вони всі є частиною цієї самої Російської православної церкви. Вони імітують незалежність, але ніхто ніколи їх незалежними не визнавав, і вони самі себе ніколи незалежними не визнавали. Це люди, які насправді намагаються вас переконати в тому, цей стакан чорний, наприклад. І от ви кажете, що ні, він прозорий, ні, він чорний. От ви дивитесь на нього, він прозорий. Він каже, ні, от ви уявіть собі, що він міг би бути от грязний, був би чорний. От відповідно, вони заявляють, що вони є якоюсь незалежною церквою. Взагалі існує поняття автокефальних церков. У нас є диптихи автокефальних церков, визнані Вселенським патріархом, і які визнають інші помісні православні церкви. Є окремий диптих, який визнає лише Московський патріархат, там ще, в принципі, фігурує там японська автономна церква, американська там церква, які ніби автокефалію там давав Московський же ж патріархат. Відповідно, вони створили свій специфічний диптих. І навіть в тому диптиху немає помісної церкви України ніякої. Ні ПЦУ, ні УПЦ МП вони не визнають помісної церкви. Тобто диптихи – це, от знаєте, як проводиться перепис громадян. І от громадяни – такий. От розумієте, в них нема таких. Навіть якось ті, що колись жив і помер, в них такого нема. В них не записано ніде в московських диптиках Українська православна церква. Росія не визнає ніякої Української православної церкви. Тобто, коли виходить на амвон предстоятель кожної церкви, під час звершення літургії, от він виходить на амвон і він оголошує перелік диптих єпископів. Тобто, він згадує там Вселенського патріарха, там Олександрійського, Антіохійського, Єрусалимського. Він згадує порядок по старшинству всіх ієрархів, всіх помісних церков. Ніде в світі ніхто не згадує Онуфрія. Ніде в світі ніхто не знає такої церкви, як УПЦ. Ніде в світі ніхто таких церков не знає. Константинопольський патріарх, Олександрійський патріарх, Кіпрський предстоятель, предстоятель Латської церкви, вони згадують помісну церкву України, вони згадують Епіфанія. Тобто вони визнають, що існує така церква України, якою опікується, яку очолює, предстоятелем якої є митрополит Епіфаній. І ці предстоятелі цих помісних церков від імені всіх своїх церков просять у Бога благословіння для всіх інших помісних церков, зокрема для Української православної церкви. Ніде в світі ніхто ніколи не поминав Онуфрія як предстоятель якої-небудь помісної церкви. Ніхто його ніколи не визнавав і ніхто його не визнає ніколи. Тому що вже визнали владику Епіфанія очільником Української помісної православної церкви. І в принципі Вселенський патріарх сказав, що всі інші єпископи, які не визнають владику Епіфанія на території України, є неканонічно тут присутніми. Їхніх єпархій тут немає. Тут є єпархії тільки помісної церкви України. Всі інші єпископи є єпископами Російської православної церкви за кордоном Росії. Просто в Молдавії, в Казахстані, в Білорусі, десь там в Західній Європі є єпископи Російської православної церкви. От на території України це Онуфрій Березовський, наприклад. Це там якийсь Нафанайле, Фанасій тут на Волині. В принципі, ті люди, які заявляють, що вони є представниками якоїсь церкви, цієї церкви ніхто не знає. Ні поляки не знають, на яких вони постійно посилаються, ні серби, ні болгари. Ніхто такої церкви не знає, як Українська православна церква. Є тільки Російська православна церква на території України. І оцю структуру Російської православної церкви вони всі визнають як Російську православну церкву. І прекрасно ці спеціалісти, вони дали заключення, що це Російська православна церква. І це доводиться цими диптихами. Нема жодного диптих, це перелік існуючих помісних православних церков. Просто Константинопольський патріарх визнає церкву України, наприклад, визнає зараз церкву Північної Македонії. Росія там має своє уявлення, що Україна
не має права там на існування як незалежна держава, відповідно, не має права існування своєї церкви. Тому вона не визнає ніякої української церкви. Ні той, яка є очолювана Великою Епіфанією, ні той, яку очолює Онуфрій, їхній же представник. Тому що для них Онуфрій не є очільником незалежної, тобто автокефальної церкви. Це просто це їхній єпископ, такий самий, як якийсь там єпископ Сиктивкарський, такий, який-небудь там, от, або якого-небудь ще там російського захолусного містечка. Тобто це один з єпископів, який є членом синода Російської православної церкви. І, в принципі, для них оці території колишньої Російської імперії, Радянського Союзу, вони вважають, що це все їхнє і повинно назад до них повернутися. Тому вони ступають різко проти там автокефалії Білорусі, проти автокефалії Латвії, Литви, проти автокефалії Молдови, проти автокефалії Казахстану і, звичайно, проти автокефалії України. І тому на території Білорусі зараз зароджується рух автокефалії, які вимагають, от, щоб цю комуністичну, радянську, путінську і лукашенківську приблуду вигнати і створити нормальну білоруську християнську православну церкву. Відповідно, є вже такі єпископи, просто гнані, вони не можуть жити зараз на території Білорусі, вони живуть за її межами. У нас, слава Богу, ми в Україні можемо бути українцями, і в нас є своя українська церква. Я надіюсь, що і в Білорусі буде своя білоруська православна церква, яка от має право на існування як автокефалія. Вона так само, як і Україна, отримала хрещення від Константинополя. Усі наші святі, вони були Константинопольського патріархату. З Києво-Печерській лаврі лежать мощі святих, якими зараз от заволоділа Російська православна церква. Там нема жодного святого Московського патріархату. Всі ці святі є святими Константинопольського патріархату. От в Почаєві є його в Почаєвській. А він святий Константинопольського патріархату. Він був в єдності з Константинопольським патріархом. Його в Почаєвській ніколи не належав до Московського патріархату взагалі, я вважав їх єретиками. І ті, хто лежать в Києво-Печерській лаврі, ніхто з них не був московськими монахами. Вони всі були монахами Константинопольського Вселенського патріархату. І зараз ці люди захопили Україну, захопили наші святині, захопили наші храми, захопили мощі тих святих. І заявляють, що ці от святі теж були з ними заодно чомусь там, що це був триєдиний який-то там руський народ. Дякую, дуже доступно пояснили. От тільки маємо таку ситуацію, що от ваші аргументи, аргументи ваших колег не сприймають прихильники Московського патріархату. І в мережі точиться чимало дискусій, і вибрала кілька коментарів, які вони пишуть найчастіше, де мова йдеться про об'єднання церков УПЦ, МП з ПЦУ. І от один з них, власне, УПЦ після Київського собору 27 травня є повністю незалежною. Чому ви ігноруєте цей факт? Тобто ось цей так званий собор, який зібрали, допоміг десь, мабуть, втихомирити ось ці настрої цих вірян про вихід з Московського патріархату. Вони сказали, що наша качка – це гуска. Написали бумагу, що наша качка – це гуска, поставили там якісь підписи свої і хочуть всіх переконати, що їхня качка – це гуска. Ну, розумієте, люди взагалі, що вона є незалежна. А хто вас визнав? Ви самі себе не визнали навіть незалежним. Там взагалі рішення цього собору – це щось таке контроверсійне і неоднозначне. Воно так, знаєте, ніби й претензія на те, що ми є автокефальною церквою на підставі Томаса, виданого колись патріархом Алексієм, митрополиту Київському Філарету. Взагалі це не Томас, це просто бумажка, на якій там говориться, ну ми вас підтримуємо, тебе лічно, митрополита Філарета. Цей Томас, на який вони посилаються, він лежить от поряд з ліжком патріарха Київського Філарета. От в нього в тумбочці лежить оцей Томас так званий, на який вони так посилаються. Це взагалі не їм був даний. І по-перше, це ніякий не Томас. Томас про автокефалію, з точки зору канонічного права, ну в принципі його всіма дотриманням норм юридичних, був виданий Вселенським патріархом, власне, для помісної православної церкви України. Це Томос про автокефалію. Там говориться, що ця от структура, помісна православна церква, церква, яка знаходиться в Україні, от вона об'єднує всіх християн України. Ці всі християни України досягли повноліття, вони отримали документ про повноліття. Те, що там видано було митрополиту тоді от ще Філарету, це не є Томосом. Це просто так, ну, взяли, в принципі, документи, за якими там надавали широку автономію там церкві Японії або церкві Америки, Москва ж надавали, взяли, просто переписали оці
такий документ про широку автономію, просто повикидали там слово Японія і Америка, ніби. Але ну, це від руки написаний на папері такий кусочок паперу, і там з братньою любов'ю вам пересилаємо цей кусок паперу. В принципі, він ні до чого, ні до кого не зобов'язує, він не є ніяким підтвердженням, ніяким нотаріально завіреним документом, ніякий не збирався там собор, який не визнавав цей документ. Ну, це просто, от я вам можу написати бумагу, там якийсь папірець дати, що ви президент України. От, і ви будете ходити з цим папірцем, всім показувати, зрозуміти, що ви президент України. Але дивіться, який ефект має ось це все. Я от хотіла вас запитати, виходить, що ось вірянам достатньо от сказати, що ми зібралися в травні на соборі і проголосили себе незалежними. Далі люди, ну, більшість не аналізує. Тобто, це надзвичайно важливе питання, вигідно. Це дуже актуальне питання і дуже правильно що його задаєте. Люди не аналізують. Це трагедія. Це трагедія не лише російської православної церкви, це трагедія взагалі людства, загалом не лише віруючих людей. Розумієте, у нас от існує такий феномен паразитування на довір'ї. Там різні Льоні Голубкови, там Мавроді з МММами, от, там різного роду там Санди Аделаджі, Мунтяни і Кирили Гундяєви паразитують на довір'ї людей. Це паразитують як в релігійних структурах, так і от шарлатани різні там створюють бізнес-проекти різні. Тобто от вам говорять щось і маніпулюють вами, користуючись вашою простотою, наївністю і довірливістю. І взагалі головне завдання церкви – це підготувати людину до того, щоб вона жила в цьому світі і виживала. От як казав такий видатний богослов ХХ століття, до речі, він належав до російської тоді ще православної церкви, Антоній Сурський, він казав, що в нас велика дуже є проблема, от младостарчество. Найбільша, він казав, біда російської православної церкви – це младостарчество. Коли є дуже багато людей, які вони видають себе за старців, так званих, от, геронтес, таке слово є грецьке. Тобто стара, досвідчена, духовно досвідчена людина, прозорлива, можливо, навіть пророк свого роду такий. І каже, в нас тут всі от практично, в кого не тни, всі старці, от у нас всі святі пророки. Хто тут не візьми, от кожен з цих єпископів, з цих священників, монахів, він претендує на якесь озаріння від Бога, на откровення, що він має зв'язок прямий з Богом, що він видає пророцтва. І ще одна проблема, як він казав, насправді завдання старця, він казав, це навчити людину жити без старця. Тобто, коли народжується дитина, завдання батьків – підготувати цю дитину, щоб вона могла жити, ходити, зв'язувати шнурки, користуватися ложкою. От, щоб вона знала, як переходити дорогу і, в принципі, щоб її не обдурили злі люди, які маніпулюють маленькою, несвідомою дитиною. І трагедія от сучасної цієї російської православної церкви в тому, що, як казав Антоній Сурський, що в ній купа оцих младостарців, псевдосвятих і купа оцих довірливих людей. І насправді не виконується оце завдання – підготувати людину до самостійного життя. Тобто людина мала би бути духовно вихованою. Нам головне завдання – відрізняти добра від зло. Зло від добра. Тобто є от в християнстві одна з найголовніших цінностей, як в грецькому православ'ї це вважається найбільша цінність от християнства і монашества, зокрема, це тверезомислення, от трезвомислії. В російській православній церкві воно відкинуте, там взагалі найбільшою чеснотою вважається смирення. І відповідно, те, що смирення, паче поста і молитви. Тобто от тобі сказали щось, не повинен виконувати, що тобі сказали. І можеш не молитися, можеш не поститися, головне, щоб ти виконував накази. І маніпулюють людиною, говорять, що це найбільша чеснота. Найбільша чеснота в християнстві – це тверезо мислення, це критичний розум, здатність аналізувати і приймати правильні рішення. Як казав Григорій Ніський, найбільший дар Бога людям – це свобода. Бог кожну людину зробив вільною. Кожна людина несе відповідальність за цю свободу. І ти приймаєш свої рішення під контролем інших, коли люди тобі вказують, що робити, але все рівно ти несеш відповідальність за це.
ти береш на себе відповідальність в своєму житті, бо Бог хоче, щоб ти сам став Богом по Божій благодаті, щоб ти обрав для себе добро добровільно і став власником добра, казав Володимир Лоський. Тобто це добро Бог нам не вшив в пам'ять, як комп'ютеру програма поставлена. Ми є вільні люди, ми можемо обрати для себе добро або зло. І от завдання справжнього духівника – навчити людину розрізняти добро і зло, і потім, коли цього духівника не стане, він помре. Ця людина самостійно повинна розрізняти добро і зло. Трагедія Російської православної церкви полягає в тому, що вони своїх вірних не вчать розрізняти добро і зло і не вчать приймати відповідальних вчинків. Вони їх вчать смиренно. Ну, це не смирення, це лжесмирення. Це підлабузництво, яке вони видають за справжнє смирення насправді. Вони вчать його так лицемірно підлабузно виконувати накази керівництва. Тобто взагалі не брати відповідальність на себе. Ти не повинен взагалі думати, за тебе вже подумали. Фактично їм насаджується така ідея, що християнство вимагає сліпої віри. Це неправда, це брехня. Християнство – це релігія, яка вимагає критичного розуму. І те, що починається християнство, це покаяння, по-грецьки метаноя, прикладається як зміна розуму. Тобто ти повинен змінити свій розум. І взагалі контроль за твоїм розумом, який, в принципі, є контролем за свої своїми емоціями, за серцем, як вчить християнство. Фактично, це постійна духовна боротьба християнина. Він повинен постійно контролювати свої емоції, свій розум, постійно за собою дивитися, чи я на правильному шляху. Ніколи не перебувати в ілюзорному такому стані, що я вже спасенний. В принципі, дуже сильно контрастує вчення православ'я і протестантизму, в тому, що в протестантизмі людина часто переконує, що ти вже спасенний, православ'я навпаки дистанціюється від цього максимально. Каже, ти ніколи не повинен переконати себе в тому, що ти спасенний. Ти повинен постійно критично дивитись на себе, на кожен свій шлях. Можливо, ти знаходишся, ну, в такій, слово таке, зваба, по-слов'янськи прелість. Тобто, тобі сатана закинув думку, що ти вже святий, і ти помиляєшся постійно, йдеш не тим шляхом, яким би мав би йти. І це дуже, дуже вдало використала російська держава, тоталітарна радянська система. Ми знаємо приклади такі унікальні, коли один там священник був молодий, до нього приходить якась жінка, каже, ви знаєте, тут старець такий видатний, мені дав лист до вас, що йому там приснилась Богородиця, сказала, щоб вона передала от вам цей лист, що це спеціально для вас. Він зрадів, що мені там такому от нікчемному, там Богородиця про мене піклується, тут якийсь старець невідомий передає мені лист. І там написано, що ти будь уважний, до тебе прийдуть там НКВД-сти, там будуть тебе там переконувати, щоб ти не проповідував. Ти будь готовий до їхнього приходу. І ні на що з ними не погоджуйся, не бійся, Бог тебе захистить. Значить, до нього приходять на другий день дійсно співробітники органів. Він там починає впиратися, боїться, але вони йдуть і нічого йому не роблять. Для цього цей старець, ти молодець, ти вистояв, значить, давай далі, проповідуй, не бійся. Він починає проповідувати. В Радянському Союзі заборонялось проповідувати. Перш ніж проповідувати, священник мав цю проповідь записати в паперовому текстовому варіанті, занести, завірити відділ по боротьбі з релігією. І тому там дозволяли, бо релігійна пропаганда була заборонена. Тобто там в цій проповіді не мало бути нічого практично про Бога. Там ми можемо сказати про мир у всьому світі, але щось розповідати про Бога було в Радянському Союзі заборонено. І він почав проповідувати. І до нього приходять знову співробітники там, КГБ вже, і там йому там погрожують, але нічого йому не роблять. І йому цей старець пише, ти знаєш, це Бог тебе благословляє, проповідуй, проповідуй, проповідуй. Каже, ну знаєш, ну ти не все проповідуй. Ти кажеш, що оця система радянська, вона така потужна, з нею боротися не треба. І взагалі з нею не можна боротися. Ви повинні смиритися, ви повинні прийняти цю систему радянську. Ця система, вона все-таки наша, ви повинні їй служити, вона все-таки для нашого благочестя, всяка влада від Бога, значить, от ви повинні її визнавати. Ти от, каже, це проповідуй. І він це проповідував, поки не розвалився Радянський Союз, йому перестали приходити ці листи від цього старця, який він нікого ніколи не бачив. Насправді, цим старцем були співробітники відділу по боротьбі з релігією. Вони цього наївного священника розвели просто. Він думав, що існує якийсь ефемерний старець, який йому листи пише, що йому Богородиця там щось сказала про нього. Насправді цю людину підставили. Йому от закинули такий гачок, і він ніби подумав, що він кинув виклик системі, система його не зламала, бо захищає Бог. І він думав, що це Бог його захищає. Ні, його використовували для пропаганди такого лжесмирення в Москві. Це був самий видатний проповідник Москви. Ну, по суті, він був єдиний проповідник в Москві, бо всім іншим забороняли проповідувати.
І вийшла така ситуація, що ця людина думала, що вона з Богом має зв'язок, а вона мала зв'язок з НКВД, і КГБ, і ФСБ в майбутньому. Відповідно, і російська оця тоталітарна машина, вона максимально старається використати оцю наївність людей. Вони створюють багато міфів і легенд, поширюють їх через таких різних псевдостарців, там знаходять якихось там... шарлатанів, які готові за гроші вам сказати все, що завгодно, розумієте? От там Бідрос Кіркоров колись там приїжджав в Україну на вибори Януковича, агітував, що Україна буде велика країна, якщо проголосують за Віктора Федоровича, і там помилявся, казав прізвище Ющенка. От, відповідно, тобто приходить і каже, от ви там напишіть якийсь документ, що якийсь там старець сказав, що Росія буде великою країною. І от там якийсь знаходиться шарлатан, там умовно називаємо, там Херовим Дігтяр. І пише якесь там ефемерне житіє Лаврентія Чернігівського. І в цьому житті Лаврентію Чернігівському приписує Лаврентію Чернігівського кучу якихось дебільних речей, про які той Лаврентій ніколи ні слухом, ні духом. У мене є якраз один коментар, стосується. Лаврентій Чернігівський ще за часів Голодомору передбачав розкол. Це є гріх, бо воля Божа, щоб на Білорусь, Україну та Росію був один патріарх, як було з давніх давен. Лаврентій Чернігівський належав до катакомбної церкви, і він не визнавав московського патріарха, вважав російську православну церкву і очільника служителями сатани. І він був в катакомбній церкві. Після війни він формально там примирився з московським патріархатом. Його дійсно вважали подвижником видатним. Він помер. І оцей Херовим Дігтяр, він йому приписав, він ніби там спілкувався з тими, хто його знав. Він ніколи особисто Лаврентія Чернігівського він не знав. Коли він спілкувався з тими, хто його знав, він з їхніх уст ніби записав його життєпис. І половину його життєпису – це життєпис, а половину – ще пророцтва. І от з цих пророцтв практично все він сам вигадав. Тобто це не є пророцтво, це от шарлатанство чистого такого от, там якщо є 2-3 якісь вирози, які дійсно говорив Лаврентій, то це дуже добре, бо майже все, що він там написав, все брехня. Ті жіночки старенькі, які знали Лаврентія, коли почитали цей твір Дігтяря, вони були шоковані, взагалі кажуть, так Лаврентій цього ніколи не казав. Який розкол, який філарет. Тобто ця людина писала це під замовлення, щоб розкритикувати там патріарха Філарета і Київський патріархат. І він вписав все те, що взагалі Лаврентій взагалі навіть не уявляв, що це буде. Можливо, Лаврентій дійсно був духоносною людиною. Він дійсно міг щось сказати правду. І він прожив життя святе. Мученик, скажімо так, сповідник за віру. Але йому приписують занадто вже великий дар пророцтва, якого в нього, те, що йому там поприписував оцей от Херовим Дігтяр, його там не було нічого насправді, практично, все це вигадки. Ми маємо інших, наприклад, таких старців, от там Самсон Сіверс такий був видатний подвижник, який там по таборах відсидів десятки років, там скитався, відповідно, і він казав, що Росія розвалиться, можна буде вилізти на саму високу там дзвіницю і побачити всю Росію от з московської дзвіниці там. Тобто Москва і околиці, оце і буде вся Росія. Росія розвалиться. І, звісно, ФСБ каже, ні, це лише старець. Нам такі пророцтва не потрібні. От там, був там в Тулі цей Христофор Тульський, його питали, там при житті там Єльцина десь помирав уже, каже, хто буде після Єльцина? Каже, ой, прийде такий, який всіх запутає. Ні, то поганий старець. Нащо нам такі пророцтва? Прийде всіх запутає. От, відповідно, якщо не хвалить людина Путіна, якщо людина не хвалить оцю імперську міфологему, яку намагається ФСБ через Російську православну церкву посувати в Білорусі, там, в Молдові, в Казахстані, в країнах Балтії, в Україні. Якщо такі люди от є, які говорять дійсно пророцтва, розумієте, те, що вони видають за пророцтва, це давай ти мене похвалиш, я тебе похвалю, я тобі гроші заплачу, якщо ти мене похвалиш. Людям деколи подобається обманюватися. І, в принципі, на цьому паразитуючи, ці люди маніпулюють. І завдання церкви – виховати в людей критичне мислення. Це одна з, це найбільша чеснота православного християнства, критичне мислення, тверезо мислення. По суті, це слово, яке целомудріє. Його перекладають на українську часто як цнотливість, тобто безшлюбність. Це зовсім не те. Це цілісність розуму. Це функціонування розуму в цілісності, не розпорошення і тримання його купі, і постійна духовна боротьба.
з пристрастями, з покусами, які на тебе йдуть. Тобто головна духовна боротьба християнства – це духовна, інтелектуальна ця боротьба, містична боротьба в своєму серці з гріхами, які тобі прираження цих гріхів насилає ворог от дияволу. Відповідно, постійно потрібно тримати розум цілісним, бути завжди готовим до духовної війни. А Російська православна церква, вона взагалі про це нічого не говорить. Вона говорить, ви головне смиряйтесь і виконуйте те, що вам сказали інші. От за вас все подумано. Ну, дійсно, є поняття смирення, є поняття, що є старець у монаха, який там радить йому, що робити. Але він радить йому це робити не тому, що він там захотів, йому там заплатили, або йому там щось там стрільнуло. Він сам прожив, багато разів пав і старається цю людину утримати від цих падінь. Але його головне завдання, як я кажу, це Антоній Сурський говорив, це катастрофа, що в Російській православній церкві немає нормального старчества. Це все младо старчество. Вони не займаються тим, що готують людей, які після їхньої смерті будуть здатні жити. Вони готують людей, які от постійно чекають від тебе, от ти мені скажи, як мені жити. Тобто, я не буду молитися, я не буду поститись, я от взагалі нічого робити не буду, ти давай мене вимолюй. От відповідно, я тобі буду послушатися, все від тебе залежить. Моє спасіння повністю у твоїх руках. Бог створив людину вільною. Він дав кожній людині свободу. І християнство – це релігія, яка вчить людину критичному мисленню, постійному самоаналізу, постійній рефлексії. На жаль, те християнство, яке ми бачимо от в творах Василія Великого, Григорія Богослова, Максима Сповідника, і те, яке ми зараз зустрічаємо в Російській православній церкві, і треба визнати, що і на території України ми пережили фактично етноцид, геноцид, і крім того, що у нас було знищено мову і культуру, наше знищено було і християнство. Замість нормального християнства нам насадили такий мутант, можна сказати, напівправославія такого НКВД, КГБ, ФСБшного такого варіанту. Пане Ігорі, ще хотіла от вас запитати. Часто чую і читаю таке. Ми захищаємо свою православну віру, яку в нас хочуть забрати. І от є ще один такий коментар. Чому не слід об'єднуватися з ПЦУ? Тримає апостольська церква, залишена Богом, що основана на словах Євангелія, а гріх розколу не змивається навіть кров'ю мучеництва. Прекрасні слова. В 1548 році Московський патріархат відколовся від Константинопольського патріархату. Цей гріх не змиється навіть кров'ю мучеництва. 1548 році Російська православна церква від'єдналась від своєї матері церкви Константинопольського патріархату. Я вже сказав, всі святі Києво-Печерські, Антоній Феодосій, були святими Константинопольського патріархату. Іов Почаєвський був святим Константинопольського патріархату. А Росія сюди прийшла як загарбник 300 років назад. І, в принципі, насадила тут свою церковну ієрархію, яка була блюдолизами царя. Тут прийшов святейший правительствуючий синод. Фактично главою цієї структури, цю синода, вважався цар. Або там імператриця там, Катерина, наприклад. Да? Тобто той, хто очолював державу, вважався і главою церкви цієї. Тобто цією церквою вже керує не Христос, не собори, не канони і правила, а святейший правительствуючий синод. І що там схотіли, то прийняли. І це повинні були виконувати всі. І це рішення, які там приймалися, вони були часто дуже суперечили духу Євангелія. От у нас видатний український подвижник, святий Арсеній Мацієвич, почав опонувати цим рішенням цього синода, які інспірувала Катерина II. За що Катерина II його позбавила сану, імені, заточила в тюрму, і він там помер. І вони обізвали його там Петр Враль. Поміняли йому і ім'я, і прізвище ніби, і він там в муках сконав от, в Кронштадті десь. Відповідно, людина виступила з захистом церковних принципів, коли Катерина забирала в монастирів землю. Відповідно, ми бачимо, що ця церква російська, вона розкололася, відкололася від Вселенського православ'я. Керували нею, насправді, не патріархи, а цар фактично. От. Коли ми визволилися з цього гніту. Ми захотіли повернутися до своєї матері церкви, якою для нас, звичайно, не може бути Московська церква, тому що вона заснована
київськими подвижниками. Тобто християнство в Росію прийшло з України, а матір'ю для української церкви є Константинопольський патріархат. І ми відновлюємо єдність з тою церквою Христовою, церквою святих Василія Великого, Іоанна Златоуста, Григорія Богослова. Ми відновлюємо цю єдність. І Вселенський патріарх, той самий патріарх, який сидить там само, де святий Григорій Богослов сидів, Константинопольський архієпіскоп. От, ми з цією церквою, церквою апостолів, відновили свій зв'язок. А Росія заявляє, що вона не визнає цю церкву. От зараз вони не визнають Константинопольського патріарха. А де ви взяли християнство, вибачте? Росіяни, хто вас навчив грамоті, як не солунські брати Кирил і Мефодій, які були греками? Де ви взяли православ'я? На якій мові Євангеліє написано? На російській чи на грецькій? Відповідно, коли ми говоримо їм про це, ні, це ви розриваєте стосунки. Ми в єдності. З ким ви в єдності, хлопці? Ви в єдності з КГБ, з ФСБ, з Путіним? Ну, і от оцей гріх розкола не змивається навіть кров'ю мучеництва. От ви розумієте, в Росії було багато мучеників, але вони досі от перебувають насправді в тому стані такому, вони досі не визнають єдність православ'я. Розумієте, взагалі єдність православ'я всього, от з точки зору еклезіології, вчення про богослів'я, яке еклесія – це церква, тобто, можна сказати, це філософія церкви, богослів'я церкви, основа церкви. Воно говорить, що оця вся єдність церкви, тобто всі християни, от, вони є спільно тілом Христовим. І кожен важливий в цьому тілі, кожен відіграє якусь важливу функцію. І християни, які збираються в якомусь окремому місті з точки зору еклезіології, про яку дуже багато написано було там в 20 столітті, там, зокрема, таким і російським видатним богословом Ніколаєм Афанасієм, Бояном Зізіуласом, грецьким видатним богословом, вони говорять про помісність церкви по факту от існування її отут. Тобто існує місто Луцьк, тут існує громада християн. Вони тут зібралися. Вони визнають Ісуса Христа як свого там Спасителя, визнають канони церкви, визнають догмати церкви. Вони є в єдності з православною церквою. Значить, це помісна церква міста Луцька, відповідно. Єдність через цього єпископа Луцького, вона має всіма іншими церквами, і цьому єпископу, ну, інші єпископи, вони мають право дати пораду, але наказувати вони не мають фактично. І ця єдність християн, вона от характерна саме через цю молитву цих єпископів за інших єпископів, і цих предстоятелів за інших предстоятелів. Тобто ми знаходимося в єдності зараз з Вселенським патріархатом, ми знаходимося в єдності з усіма. Митрополит Єпіфаній молиться, поминає всіх підряд, поминав навіть от Кирила. Розумієте, він визнає всіх, включаючи з росіянами, що вони є всі діти Божі. Но Росія ж заявляє, як ми послухаємо от намісника Києво-Печерської лаври Павла Лебедя, що ці, от, значить, вони розкольники, сатаністи. Тобто він намагається от заявити, що ми от спасемося, а ці всі підуть в пекло. Там Константинопольський патріарх, там Єпіфаній владика, там греки всі, там Олександрійський патріарх, Кіпрська церква. От вони всі, значить, зараз розкольники, всі вони безблагодатні. А тільки в Росії істинне православ'я. Да, ну, Ісус Христос був, очевидно, там десь народився в Калузі, десь там і був етнічним там якимось мордвіном, от, напевно. От, ну, тому така ситуація, що коли люди це говорять, їм треба сказати, коли хто від кого відколювався. 161 рік російська церква не визнавалась Константинопольським патріархатом. Вона перебувала в розколі 161 рік. Ніхто так довго в розколі не був. По суті, це перша така потужна така була, найбільш довга от, в розколі існуюча церква. Врешті-решт Константинопольський патріарх, інші помісні патріархи, вони вирішили, що вже оскільки зараз ситуація така, що, ну, ці люди, можливо, і повернуться до Бога ще, давайте все-таки визнаємо їх християнами, будемо якось пробувати їх назад воцерковлять. І, в принципі, після цих всіх визнань, там, в часи патріарха Нікона почались реформи, щоб від різних єретичних вчень, які проникли вже на той момент в російську церкву, її очистити. Ну, в певній мірі щось там вдалося, але, на жаль, ці методи, які він використовував, і ті шляхи, якими він йшов, вони були також далекі від християнства. На жаль, російська церква, вона дуже постраждала, якщо чесно. Вона сама ж постраждала і від самої себе, і досі знаходиться в стані дуже важкому.
православні українці зараз дійсно ображені на росіян за цю війну, але все рівно, думаючи, як християни православні, ми розуміємо, що ну, росіяни – це також діти Божі, це також люди, це також багато хто з них християни, багато хто з них православні християни. Вони знаходяться в Омані, їх дурить їхні предстоятелі. Він свідомо їм бреше. Розумієте, є люди наївні, які, ну вони обдурені. Але є люди, які свідомо брешуть. Є, от, як написано в Євангелії, така фраза, Ісус Христос говорить, що всякий гріх, там, що сказано Сину Людського, навіть людьми, проститься, а хула на Духа Святого не проститься. Тобто є така одна фраза про те, що є такий страшний гріх, який не проститься. Це хула на Духа Святого. От, хула на Духа Святого – це свідома брехня. Тобто, розумієте, коли ви от помиляєтесь, от ви свідомо там відстоюєте якусь річ, кажеш, що цей стакан чорний, от відповідно. Ну, чомусь вам так здається, вас переконали в цьому. Я можу там на вас ображатись, можу не ображатися, але проблема в тому, що от, ви просто помиляєтесь. Але от той, хто вас переконав в тому, що цей стакан чорний, він над вами здійснив там якесь нейролінгвістичне програмування, якісь маніпуляції, вас ввів в стан омани, якогось там гіпноза, ще чогось. Він обдурив. Це зробив свідомо. Він це зробив свідомо. І от той, хто свідомо бреше, це хула на Духа Святого. Це свідоме противлення Духу Святому, це от служіння дияволу в прямому сенсі цього слова. І поки людина знаходиться в цьому стані, цей гріх не може проститися не тому, що Бог не може його простити, тому що ця людина свідомо не хоче просити прощення. Ця людина вибрала для себе брехню, полюбила брехню, і поки вона сама її не зречеться, Бог її не може спасти. Тому цей гріх Бог не може простити, бо людина сама від нього повинна відріктись. Від всіх інших гріхів. Але якщо вона щиро вірить в нього? Розумієте, вона не щиро в нього вірить. Є люди, які переконані. Є люди, які переконані, є люди, які дурять. От розумієте? От, наприклад, там один такий богослов їхній, там їздить по Європі, розказує про ганєння. Тобто що тут ганєння. Йому один там священник в Фейсбуці пише, що ви знаєте, що ж ви тут в Україні сидите? Ви поїдьте в Росію, чого ви тут в нас в цьому стані ганєння? Каже, я оце був в Польщі, а зараз я відпочиваю в Греції. І не учіть мене жити, молодий чоловік. Тобто він поїхав на курорт і відпочиває. В нього український паспорт з тризубом. Він поїде в Англію, він поїде в Канаду, він поїде в Америку. От як Коля Тищенка там по Таїландам катається. І розповідає, як він захищає Україну. Тут кажуть, що він там збирав величезні гроші по Європі, НАТО. І ні копійки, ні в АТО не попало, до речі, з того всього, що він десь там назбирав. Тобто є люди, які брешуть свідомо. І я говорю про них, що от оці люди, там от як цей... В принципі, чоловіка, який там сидить в Греції, відпочиває в Греції з українським паспортом і розповідає про гавнєння, у нас тут гавнєння велике. Тобто він не здасть цей український паспорт. Він буде постійно, він отримує там десь дотації з Росії, там, він отримує там відповідно там якісь бонуси від того, що він українець. Йому прекрасно. Він дурить людей. От він свідомо дурить людей. Я говорю про тих, що є обдурені. Більша частина оцих бабусь по парафіях, вони всі переконані в тому, що ці батюшки святі, що це ангели. У них там під рясами просто, там нема плоті, там крила, пух і ангельське перо. Відповідно, що вони там не їдять, не п'ють, в туалет не ходять. Відповідно, що вони от їм сказали, що Філарет там сатаніст, значить Філарет сатаніст. Їм сказали, що там Кирил хороший, значить Кирил хороший. Вони сказали, що ви всі русські. Я ж сам такий же, як ви, природний малорос. Ми ж всі заблудшие русские. Да. Это все НАТО, это все австро-венгерский генштаб, это все там геи из Европы придут. Там в них від садомітів, в тому московському патріархаті, вже нема де клеймо ставити. От, відповідно. Вони будуть розповідати, що там ще якісь геї до них прийдуть. Та вони вже давно прийшли туди. От, відповідно, ситуація така, що є люди, які обмануть, є люди, які дурять. І ті люди, які дурять, вони поставлені на найвищі щаблі влади. Відповідно, як той Бортник, який там в Греції сидить. Там, чи, в принципі, тут Павел Лебедь, який тут в лаврі сидить. Відповідно, вони дурять всіх людей. Розумієте? І їм прикольно. От вони, розумієте, от є люди, які не знають канонів, які не знають догмів, які не знають історії церкви, які не знають, що Росія в 1548 році там вчинила розкол. От вони не знають. 99% парафіян Російської православної церкви про це не знають. Але є ті, хто знає. І при цьому він замовчує ці факти. І тиче на інших всіх і каже, ви всі розкольники.
От. Чи є би мичало, от, відповідно. Тому і з такими людьми знайти спільну мову неможливо, бо вони хулять Духа Святого. Це їхній вже такий діагноз трагічний. Можливо, Господь Бог і їх приведе до врозумлення. Я надіюсь, що Бог милостивий. От, і відповідно їх врозумить і спасе, але спасіння їхнє може бути дуже-дуже, так би мовити, як через вогонь, як каже Ісус Христос. Пане Ігоре, ще хотіла б обговорити такий момент, якщо говорити про об'єднання ПЦУ з МП, що ще часто пишуть, ми з політичною організацією об'єднуватись не будемо. ПЦУ – це про політику, там немає благодаті і там немає священства. От дуже багато таких коментарів. Я розумію, що це все нав'язано, але от чому зручно от від такі відмашки посилати? Ну, треба якісь придумати приводи. От спочатку казали, що їх ніхто не визнає. Зараз вже Константинополь почав визнавати. Казали, що там нема благодаті. Ну, і досі кажуть, що нема благодаті. Хотів би побачити когось, то в когось є там дозиметр, там такий благодатний. Там підійшов там 70 там, там якихось кельвінів там, чи якось там рентгенів благодаті. Тут 87. Ну, тут краще. Відповідно, ці люди, які апелюють постійно до того, що десь є благодать, десь нема благодаті, вони, ну, в принципі, я не впевнений, що хтось з них відчував, от, що таке та благодать, і він знає її на смак, і нюхав її взагалі-то. І, ну, це... Давайте так, чи от часто ПЦУ дійсно пов'язують з якоюсь там політикою? Чи є от якісь підтвердження цьому? Я не знаю, як це пояснити. Ну, взагалі... Ви розумієте, це церква, вона не то, що поза політикою, насправді. Церква є частиною суспільства. Суспільство давнє, от поліс – це місто. Ну, місто – це держава було. Тобто частина держави. Церква завжди була частиною цього народу. Тобто вона так чи інакше, вона живе в світі, де існують шарлатани. В світі, де існують там економічні стосунки, де існують політичні партії, де існує дуже багато всього. І церкві потрібно виживати в цьому світі, як казав апостол Павло, єпископами вибирайте тих, хто має добру славу від зовнішніх, тобто не від навіть християн, а от, наприклад, від язичників, від римського там уряду. Тобто людина, яка от навіть зовнішніми оцінюється як достойна, вона має от бути вашим там, наприклад, очільником, єпископом. Тобто він розумів, що його церква, от церква апостола Павла, в якій він був хрестином, вона живе в світі, вона не може бути поза політикою. І він говорив, що Бог в цьому світі надихає всю ту владу, і всяка влада отримує, ну, насправді, походження також від Бога, як така. От. І відповідно, церква, хоче чи не хоче, вона змушена жити в світі, де існують стосунки між людьми, власне, це і є політика. Тому сказати, що ми поза політикою, це можуть бути поза політичними виборами, можуть бути поза політичними партіями люди, але вийти поза політику, це, розумієте, от, це вийти з світу, де живуть люди, от там десь піти в ліс, в якусь пустиню, в якусь там чащу, там побудувати собі сруб, і коли люди будуть проходити повз, сховатися від них. Бо політика – це стосунки між людьми фактично. І будь-яка церква, вона так чи інакше, вона має якісь ці стосунки. І питання в тому, чи ця церква обслуговує політичні інтереси. І от коли ми говоримо про те, що хто найбільше обслуговує політичні інтереси зараз з християнських церков, так це Російська Православна Церква. Фактично, патріарх Кирил це просто співробітник от, фактично, відомстві міністерств. Він сидить на нарадах Міністерства оборони. Це нарада Міністерства оборони Російської Федерації. В першому ряді сидить патріарх Кирил. Що ти там робиш, якщо ти поза політикою? Ти не просто ти на нараді Міністерства оборони Російської Федерації сидиш. Ти на всіх цих збіговиськах з Путіним там сидиш в першому ряду. Це що, поза політикою? Коли ці люди заявляють, що українська церква в політиці, ну, вона живе в цьому суспільстві, вона змушена давати відповіді людям, які вийшли на Майдан. Вона
повинна сказати, чи це добре, чи це погано. Вона аналізує ситуацію і каже цим людям, так, Янукович узурпатор, ми не будемо за нього молитися, бо він вбиває людей і незаконно утримує владу. Вона дала богословське визначення його поведінки політичної. Це нормально. Церква повинна сказати людям, що от прийшов ворог вбивати вас, станьте на захист жінок, дітей, ідіть захищати Україну. І церква молиться за Україну. На кожній літургії в Ектенії є оце прохання про те, щоб Бог захистив нас від нашестя чужинців. В літургію внесена така Ектенія додаткова про захист нашої батьківщини. Кожен день там церква молиться за президента, уряд і військо. В принципі, в кожному храмі Помісної православної церкви оголошується Ектенія за президента, уряд і військо. Тобто ми молимось за нашу державу. Але питання в тому, що о властях і воїнстві я молиться кожен священник Російської православної церкви в Україні. Але він часто не каже, якої держави. Якщо ми кажемо, що за Україну, то він каже, а государстві нашим там. Тобто, а як називається їхнє государство? Ну, хтось з них деколи зараз, от є такі люди, яким вже це отако стогідло, вони вмовляють Україну. Але більшості, вони там о нашим, о каком-то нашому, триєдином народі, наверное, там о міждоусобної брані, от в триєдином народі, от тут почему-то от часть триєдиного народу не захотіла жити в місті з триєдиним народом. От і ми молимося о воссоєдиненні. Ну, тобто люди насправді займаються політичною діяльністю значно в більшій мірі, ніж там, розумієте, ніж протестанти, католики і ПЦУ. Якщо взяти Московський патріархат, найбільш заполітизована структура, якщо чесно. І вона, ну, як і кожна структура, вона живе в суспільстві, вона мусить в цьому суспільстві якось жити. Але то абстрагуватися не вийде. Обслуговувати інтереси політичних партій не потрібно. І якщо церква почне обслуговувати інтереси політичних партій, це буде зло. Це буде звичайно зло. Це не можна робити. Чи обслуговується інтереси політичних партій ПЦУ, я не помітив поки що, щоб там ПЦУ там ходила там хресними ходами там за підтримку Путіна, наприклад, як це роблять в Росії. От тому мені здається, що звичайно є такі небезпеки, не варто от говорити, що оце младостарчество – це проблема лише РПЦ. І в ПЦУ знайдеться немало таких младостарців серед єпископату і священства, я думаю, на жаль, серед монашества. І в принципі є ті люди, які от готові були б от стати в служіння якимсь там різним політикам. Вони присутні і в середовищі протестантів. Ми бачимо, що в Росії зараз там Ряховський, лідер протестантів російських, повністю підтримує Путіна. Наприклад, підтримують Путіна там мусульмани, або там от, ну, представник Далай-Лами не підтримав, то його там зняли, іншого поставили. Буддісти формально Росії підтримують Путіна. Тобто це не є ознака того, що тільки Російська православна церква підтримує. Фактично всі релігійні організації в Росії, вони цією тоталітарною системою поставлені на коліна, їм викручені руки, їх заставили підтримувати війну. Хто не хоче, той виїжджає або помирає, відповідно. Тому, ну, в Росії, на жаль, дуже зараз погана ситуація з релігійною свободою. І російська церква, вона найбільш, можливо, постраждала, насправді, зараз, реально, від політики. І її віруючі в Україні, які заявляють, що вони не її віруючі, що вони віруючі якоїсь неіснуючої от церкви у ПЦМП. Ну, подивіться служебники, з яких от ваш священник читає на літургії. От, він там, він може не вимовляти в голос. Здебільшого вони, як правило, не вимовляють в голос зараз ім'я патріарха Кирила. Але в кожному служебнику воно записане. Знаєте, під час унії Папа Римський дозволяв, в принципі, православним єпископам, які підтримували унію, не поминати його в голос. Сказав, ну ви там не дратуйте народ, поминайте мене про себе мовчки. В принципі, Російська православна церква так само каже, ну ви там не дратуйте народ, не поминайте патріарха Кирила мовчки. Але він сам заявляє, хто мене не поминає, той не має зв'язку з Богом, бо він через мене йде, відповідно, десь в його уяві. Хоча вони самі критикують папізм за цю ідею там посередництва якогось там папи. От, відповідно, самі цим же ж хворіють. Відповідно, якщо еклезіологія говорить, що помісна церква має зв'язок з Богом от через оцього свого священника, як каже Миколай Афанасів, тобто кожна помісна церква, вона очолюється цим священником. Він, в принципі, тут являє Христа на літургії. То в російській православній церкві вони переконані, що обов'язково треба поминати патріарха. Якщо ми візьмемо грецький служебник, там ніде не поминається Константинопольський патріарх. Греки не вважають, що патріарх є якимось посередником між Богом і людьми.
І в них, в принципі, патріарх не поминається в служебниках Константинопольського патріархату. Вони просто згадують свого єпископа. От єпископ, ну, він їх рукополагав, він в цьому, в цій єпархії, ці опікується цими людьми, вони його згадують. Патріарха ніхто не згадує. В Московську, який не відкрий служебник, чи в Казахстані, чи в Молдові, чи в Україні, там скрізь буде патріарх Московський і всія Русі. Великий господин і отець наш. От, відповідно, вони, кожен з них це читає, він зобов'язаний, кожен священник, служити по служебнику. От він його відкриває, і він 10 разів за літургією прочитує це все. Просто про себе мовчки. Можливо, вони вже його і ненавидять, і плюються в цей момент навіть. Але, тим не менше, в їхніх служебниках, інших служебників, в них немає. Тільки такі, де поминається постійно Кирил. Якщо підсумувати нашу бесіду, то я вже не впевнена, чи можливе якесь об'єднання церков. Скажіть свою думку, власне, чи перспективи просто десь треба відкласти в довгий ящик? Ну, розумієте, мир в Україні може досягнутися елементарно. Помирає Путін, Росія визнає, що вона не права, виводить свої війська. Помирає Путін, патріарх Кирил визнає, що він не правий, підписує там документи на автокефалію УПЦ. Або визнає існуючу автокефалію УПЦ дану Константинопольським патріархатом, ніяких проблем не буде. Відбудеться об'єднання в той же день, можливо, через день. А поки існує ця людина і ця структура, ну, фактично, розумієте, ми говоримо, що поки там існує Путін, ну, та як він помре, насправді це структура. Там існує ціле коло зацікавлених мільярдерів, які не готові втрачати свої статки, відповідно, і навіть після падіння там путінського режиму може прийти ще більш злий, от, і шовіністичний, там, богохульний, богоборчий, ще більш сатанинський режим, ніж цей, що там є, хоча вже, здається, більш сатанинського уявити важко. От, але, ну, в принципі, оці всі люди, вони, ну, вони маріонетки і зручники. Вони от таке, знаєте, лжесмирення в церковному священноначалі. А церковне священноначалі має таке лжесмирення перед властімущими і заявляє, що воно поза політикою. Ну, от поки це існує, вони не дозволять тут здійснитися становлення української держави і, відповідно, української церкви. Тому поки от він там не здохне, от тут об'єднання ніяке зверху неможливе, тільки знизу. Ці люди можуть спокійно виходити з УПЦ МП, яка насправді російською православною церквою в Україні, і переходити в помісну православну церкву України. Вони можуть це робити, багато хто це зробив і спокійно об'єдналися. Але ці всі ієрархії, які затверджені там через ФСБ, які там, в принципі, у них у всіх там погони практично. Ну, от сьогодні там буквально польський тут очільник, агент колишній, фактично, польського комуністичного уряду, агент Юрик, який очолює зараз польську православну церкву з іменем Сави. От. Ну, насправді, він теж був агентом КГБ. От він там привітав сьогодні патріарха Кирила, там, побажав йому там, значить, сил в боротьбі з сатанізмом, там, яким є там помісна православна церква в Україні, очевидно. Да? Тобто, є купа цих агентів, які заслані були в там чеську і словацьку церкву, в польську церкву. Вони розіслали по всьому світу купу своєї агентури. Ну, цей колишній соцтабір, відповідно, Варшавський договір, скрізь, де вони могли, там вони там скрізь посадили своїх агентів. І вони фактично під виглядом православних єпископів і священників здійснювали там розвідувальну і диверсійну діяльність. Так само, як в нас, от коригували вогонь, там писали там звіти про влучання чи не влучання. Відповідно, ми бачимо, що величезна кількість священників, які ми думали, що не священники, вони виявляються коригувальники вогню, вони виявляються стукачі, вони виявляються співробітники там НКВД, КГБ, ВЧК, ОГПУ, ФСБ там, і цієї сатанинської системи. Тобто вони служать не стільки Богу, скільки Росії. Відповідно, для них Бог, християнство, життя людей – це не є цінності. Вони от готові. Вони закликали постійно до того, що должна початися війна. Ви знаєте, в нас от в храмі Всіх Святих Землі Волинської проповідували постійно, що должна бути війна очистительна, яка огнем очистить Україну від нечисті. Тобто ще років 15 назад, я знаю, що таке тут нас в соборі проповідували представники от Московського патріархата. Тобто вони вже казали, що має бути війна. Вони вже готували своїх парафіян до того, що має бути війна. А з ким ми маємо воювати? Хто тут має очистити огнем від нечисті? Ну, напевно, що Росія. А від якої нечисті? Ну, напевно, от від України. Тобто тут повинна бути триєдина Русь. Ну, такі от справи. Пане Ігорю, дякую вам за бесіду. Але є люди,
все рівно я скажу, що є люди там, в російській православній церкві, навіть в Росії, є люди, які є справжніми християнами. Є люди в нас, на території от України, серед парафіян російської православної церкви Московського патріархата, є люди благочестиві. Вони віруючі, щиро, глибоко, духовні, наївні, багато в чому обмануті. Но вони хочуть, щоб Бог от спас там для них це якась там, знаєте, така, ну, міфічний якийсь такий Едем, якась там от благодатна земля, оця якась Святая Русь. Вони живуть з цим от по своїй наївності. Можливо, те, що вони так щиро люблять, от то за їхню, можливо, любов Бог їх простить. От, той, хто багато любить, тому багато проститься. І ці їхні помилки, які є у них, я не думаю, що Бог їх буде судити за це строго. Але от тих, хто їх обдурює, тих, хто свідомо бреше, от їх буде судьба от з дияволом і ангелами його, приблизно в тому самому місці. Тому все одно закликаємо усіх критично мислити. Так. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був релігієзнавець, кандидат філософських наук Ігор Сацик. Традиційно з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та не забувайте наближати нашу перемогу. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».